шелтері «Прихисток» проживають мами з малечею. Кожна з шести родин має свою кімнату з санвузлом. Ірина з Одеси проживає тут з мамою та двома дітьми. Все нормально. Ми вже 2 місяці тут. Скоро будемо вже, мабуть, виїжджати. Продукти безплатно. На кухні треба готувати. Можна вместе їсти. Так склалося, що Іра після важкої хвороби і прихистили цю сім'ю, бо треба було комусь з дітьми бути. І Іра тут була і на реабілітації. Близько 2 місяців тут проживає Наталія з Києва. Приїхали, розмістилися. Тут весело, дітям весело, вони бігають, граються, у них друзі, подружки і так далі. Їсти, готувати, все є, світло є, тепло є. Все добре у нас. Через ворожі атаки на місто родина виїхала. Тут діткам спокійніше. В Ужгороді малеча цікаво проводить дозвілля. Вони граються, щось малюють, щось читають. Якщо піти погуляти, в ляльковий театр ми ходимо, ходимо в драматичний театр. Просто по набережні погуляти, в торгові центри. Проживають переселенці дружно, не сваряться. Вони, коли разом граються, то вони добре спілкуються. Я їх не обмежую, не вмішуюсь, але як вчитель початкових класів з достатнім стажем, коли я за ними дивлюся, звичайно, якщо щось там таке, то якби тихенько там вмішаюсь, але люди і дорослі, і діти досить дружні. Тобто ці люди, які зараз у нас живуть, я б сказала, що вони не створюють один одному якихось психологічних проблем чи побутових. Жінки всі дуже такі охайні, вони готують, дивляться за своїми дітьми. У них частенько на кухні, ми ніколи не робили їм зауважень, що там щось не так. Я вранці приходжу, все ідеально вимито, прибрано, іграшки дитячі всі складені. Всього вимушених гостів тут 19, серед них 10 дітей. Сім'ї різні, від 2 людей до 4 людей живуть, де 2 дітей, бабуся, мама і 2 дітей. Є де там мама і 1 дитина. Деякі дітки ходять до ужгородських шкіл, інші навчаються дистанційно. Прикметником. Ми зараз запишемо правила, тоді я напишу приклад і вам стане зрозуміло. Прихисток надається від 3 до 6 місяців. За потреби переселенцям надають психологічну підтримку. Це як їхній будинок, тимчасовий прихист, і ми додали слово «ок», тому що ми маємо триматися купи і допомагати один одному, і солідаризуватися, і надати ті можливі ресурси, які ми можемо надати. Організувала шелтер благодійна організація «Комітет медичної допомоги Закарпаття». Приймати людей прихисток почав в жовтні. Також волонтери опікуються закладами в Нижньому селищі та Тячеві. Фінансово підтримали реабілітацію німецькі благодійники.